субботу на базар поїду, бо пора субрати. Я вже зашурувала у сілах і коло хати. На картонку я стаю стабільно у любий раз. Кажда продавчиця, певно, має якийсь гіпноз. Я в телефоні не вибираю, пальчиком такою не гортаю. Їду п'ятки, мабо знаю точки, там даю ще фірмові кульочки. Хай-хай, люди, вумію файнеси вбирати. Будеш мій легіню за мною зазирати. Бо в мене гачі від Гуччі, гачі від Гуччі, від Версачі уночі, які тарі колючі. Гачі від Гуччі, а Гуччі Луї Прада, на очі сині тені, губи розова помада. Гачі від Гуччі, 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 гачі від Гуччі. Нащепці дві букви, але кожна пише з помилками. Так я і не зрозуміла, то від Дольче чи Габбана. Головне, що мені тепленько і де треба, там і гріє. Ну а що на лейбах пише, хто це розуміє? І кожна мода колись минає, кожна етикетка вигорає. Та нігде не пропадають точки, там де дають фірмові кульочки. Хай-хай, люди, вумію файнеси вбирати. Будеш мій легіню за мною зазирати. Бо в мене гачі від Гуччі, гачі від Гуччі, від Версачі уночі, які тарі колючі. Гачі від Гуччі, а Гуччі Луї Прада, на очі сині тені, губи розова помада. Гачі від Гуччі, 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 гачі від Гуччі. Але дивіться, що маю щось вам казати. То треба зрані приїхати, бо на базарі рух до полудні. Ще щось можна застати. А відтак базар все складайте, в чим мете ходити? Хай я, люди, вмію файноси вбирати. Будеш мій легеню за мною зазирати. Бо в мене гачі від Гуччі, гачі від Гуччі, від Версачі уночі, які тарі колючі. Гачі від Гуччі, а Гуччі Луї Прада, на очі сині тені, губи розова помада. Гачі від Гуччі, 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 гачі від Гуччі.